книжки. А? Меня зовут Саша. Я из Кременчуга приехал сюда. Ну вот иду вместе с сыном, он там дальше лежит. Как бы хочется Богу отдать благодарность и самому там и себя найти. Ну как-то я проупотреблял долго наркотики. Надеюсь, что этого уже в жизни моей не будет. А що вам найбільше подобається полону? Те, що ми знаємо, те, що нам весело. І ми йдемо як одна родина. Одна величезна родина. Ви перший раз на таким полону? Зараз четвертий день. Лишився тут зовсім мало. Мати Божа більшовецька нас кличе. Ми раді, що дійшли до цього часу. Дуже тяжко було йти, як старим людям. Вчора дощ падав, так було більш файно. Значить трошечки, так, скоро було файно. Він десь там спускався. Наші, Степана, наші, люди, Наташі. Костел, церква є завжди церквою, яка відбуває паломництво. Паломництво свого життя, в своєму житті, паломництво до Небесного Царства. Але ми тут в нашій єпархії, в нашій митрополії на Україні маємо багато санктуарій, до яких під час цілого року прямою йдуть наші вірні, щоб зустрітися з Богом, зустрітися також з Його матір'ю. В цьому місяці липні такий особливий спосіб маємо два великі санктуарії. Санктуарій в нашій дієцезі Львівській, це Мишівці, і в нашій митрополії, в Україні, в Львівці. Тут до нашого санктуарію в Мишівцях приходить багато паломників. Тільки нашого обряду, латинського обряду, а також інші вірні, які долучаються до наших душ. І це дуже важливе, я дуже тішуся, коли бачу так багато молодих людей, які прямують до санктуарію Божої Матері.